У прямому ефірі ви дивитеся новини у студії Андріана Курта та Лариса Цибиленко. Вітаємо. Восьмеро учнів Мукачівської школи номер 10 потрапили сьогодні до лікарні з ознаками отруєння. Про це повідомила речниця Мукачівського відділу поліції Наталія Машіко. Правоохоронці перевіряють інформацію про розпилення газу в навчальному закладі. До нас надійшло повідомлення до чергової частини Мукачівського відділу з лікарні обласної дитячої клінічної про те, що до них доставлено восьмеро дітей з попереднім діагнозом отруєння. У якому стані діти, зараз ми не знаємо, бо вони в лікарні. Причини цього отруєння, чим саме були отруєні, також встановлюються, але попередньо від розпилювального газу. Можливо, ця інформація спростується чи підтвердиться. Група працює зараз на місці. Начальниця управління освіти Мукачівської міської ради Катерина Кришинець-Андіалуший підтвердила випадок у школі. Він стався близько 15-ї години. А за її словами, йдеться про 7 учнів 6-х класів. Вони в інфекційному відділенні обласної дитячої лікарні. Медиків та рятувальників викликала адміністрація закладу. Поки я не маю від органів офіційного листа, що як сталося, там є адміністрація навчального закладу, яка несе за це все відповідальність. І поки що вони не можуть надати інформацію, що сталося, бо обстежують заклад, беруть заміри, аналізи, від дітей беруть аналізи, і ми не знаємо, від чого отруєння. Ми здійснимо моніторинг, вивчимо дане питання, що як відбувалося, і приймемо відповідні міри. Наша знімальна група зараз знаходиться у Мукачеві. Докладніше ми розкажемо в наступних випусках новин. Рішення позбавити волі на 7 років екс-голову Парачинської райдержадміністрації Віктора Олефіра скасували у Львівському апеляційному суді. Там же його взяли під варту на 60 діб, сказала сьогодні начальниця відділу звітності відомства Юлія Ярема. Нагадую, Віктор Олефір 13 липня минулого року на своєму авто у нетверезому стані наїхав Парачині на 2 жінок, обидві померли. Докладніше в сюжеті. Визнати вигнану вчинений злочин, передбаченого частини 3 стаття 286 Кримінального кодексу України, і призначити покарання у виді позбавлення волі строком на 7 років з позбавлення права керування транспортними засобами на строк 3 роки. Після оголошення вироку прокуратура та захисник однієї з загиблих жінок Ігор Семирак подали апеляцію про зміну терміну позбавлення волі обвинувачуваного у скоєнні ДТП Віктора Олефіра. В судових дебатах прокурор наполягав на призначенні йому покарання у вигляді 10 років позбавлення волі з позбавленням права керування транспортними засобами строком на 3 роки. Власне, в зв'язку з тим була подана апеляція на рішення суду першої інстанції. Захисник екс-голови Перечинської РДА Анатолій Качайло подав зустрічну апеляцію про порушення процедури під час дослідження доказів та розгляду справи його підзахисного. Подано ряд клопотань про неповноту досудового слідства, про невідповідність тих чи інших доказів нормам кримінально-процесуального законодавства щодо її їхньої оцінки з боку захисту. Судом всі дані клопотання були проігноровані. 12 вересня рішення суду про позбавлення волі Віктора Олефіра скасували у Львівському апеляційному суді. Колегію суддів, апеляційні скарги прокурора та потерпілий задоволено частково, а апеляційну скаргу засудженого і його адвоката задоволено повністю. І тим самим вирок Перечинського районного суду Закарпатської області скасовано і справа призначено новий судовий розгляд і справу повернуто у суд першої інстанції. 17 вересня буде проголошено колегі суддів повний текст і після цього буде направлено справу віддано в канцелярію і справу буде повернуто у Закарпатську область в Перечинський районний суд. Обвинувачений залишатиметься під вартою до вирішення судом першої інстанції питання щодо запобіжного заходу, але не більше, ніж на 60 днів. Рішення апеляційного суду у Перечинському райсуді не можуть до отримання повного тексту вироку, повідомила речниця Перечинського суду Ольга Бречко. Законопроєкт про викривачів корупції ухвалила сьогодні Верховна Рада. У першому читанні «за» проголосували 283 народні депутати. У документі прописано, той, хто повідомить про хабар, отримає 10% суми. Прошу підтримати та проголосувати. Матеріальна винагорода передбачається, коли мова йде про статки, про суми, які більш ніж 5 тисяч разів перевищують неоподаткований мінімум доходів громадян. Тобто мова йде про
півмільйона доларів за великим рахунком. Викривачі будуть отримувати 10%, але не більше, ніж 300 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. 0, «Батьківщина» 16, «За майбутнє» 0, «Голос» 19. Від партії «Європейська солідарність», групи «За майбутнє» та опозиційна платформа «За життя» не підтримали законопроєкт. Один із нардепів Ілля Кива пояснює, чому. Потрібно карати корупціонерів, але ж не руйнацію суспільства. Прийняття цього закону – це створення фактично інституту сексотства відносно остаточно зітре мораль нашого суспільства. Пам'ятайте, мої друзі, що від доносів до зради батьківщини один крок. Сьогодні здав сусіда, а завтра здав батьківщину. Акція з назвою «Перша допомога для людей, які страждають від дискримінації» відбулася сьогодні в Ужгороді. Провели її на площі театральній інструктори та волонтери товариства «Червоного Хреста». Вони показували, як надавати домедичну допомогу. Більше в сюжеті Оксани Ушакової. Лобки прямі, спиною. Інструктор «Червоного Хреста» показує, як робити штучне дихання та непрямий масаж серця. Вчитель фізкультури Іван Гаврилів з села Негровець приїхав, аби навчитися надавати першу допомогу. Це дуже потрібний досвід, адже треба дітям так само передавати вміння надавати першу медичну допомогу. І тут я навчився, як правильно пояснити дітям ази першої до лікарської допомоги, що вони мають, як діяти. Більше свій досвід, правильність натискання. Як говорять, що якщо 5 хвилин, потім вже все, то це неправда, треба продовжити, поки є сила, або поки не приїхала швидка медична допомога. Вперше на акцію прийшла Алла Селиверстова. Я ніколи не знала, щоб запустити, треба мати силу, по-перше, по-друге, треба 30 разів то зробити. Я не вмію робити екскурсивне дихання, я подивилася. Є макет, на якому можна прощупати, подивитися, візуально побачити, бо тут такі випадки життя людини – то основне. Приїхала до вас в гості і побувала, хочу дізналася. Акцію надання першої допомоги для людей, які страждають від дискримінації, приурочили до Всесвітнього дня першої допомоги, розповіла тренерка обласної організації «Червоного Хреста» Мар'яна Кожанова. Ми навчали їх, як правильно накласти пов'язку при якихось незначних травмах, тому що люди з особливостями, вони найчастіше травмуються. І говорили про три принципи першої допомоги. Як діяти, з чого починати. Тобто перший принцип – це оцінити безпечність місця події, щоб вам особисто нічого не загрожувало. По-друге, визначити свідомість дихання і серцебиття. І по-третє, правильно викликати швидку допомогу. Проходять мастер-класи з першої допомоги, працюють два тренери сертифіковані Червоного Хреста. І буде відбуватися розіграш ситуаційного завдання по наданню першої допомоги вже фахівцями, які вміють це робити. Голова обласної організації «Червоного Хреста» Іванна Сабо розповіла, акція «Перша допомога для людей, які страждають від дискримінації» відбулася сьогодні у всіх обласних центрах. Оксана Ушакова, Олексій Єгоров. Новини на Суспільному. Акцію «Прокидайся, місто» влаштували сьогодні на площі театральній в Ужгороді. Організували її студенти коледжу культури і мистецтв до Дня міста. Участь взяли майже 40 дівчат, розповіла співорганізаторка заходу Ірина Шевцова. Ми підготували захід спеціально до Дня міста, аби показати молоді, наскільки чисте, відкрите для всіх гостей наше місто. Такий маленький і завжди комфортний наш Ужгород. І завжди любимо Ужгород. Коли нам запропонували зробити флешмоб, ми дійсно обрадилися, тому що ми любимо виступати. І ми дуже раді були виступати саме в Ужгороді, тому що День міста. Чи тяжко було готуватися? Ні. Все злагоджено, всі дружимо. Було тільки весело. Цим завершуємо. Дякуємо, що були з нами. Наступний випуск дивіться о 19-й годині.